У Всесвітній день прав людини учні академічного ліцею імені Мішукова долучилися до світової правозахисної кампанії Amnesty International, метою якої є зібрати якомога більше підписаних петицій та написаних листів на підтримку громадських активістів, які зазнають утисків. Замість звичайного уроку правознавства діти отримали практичні знання, які обов'язково допоможуть їм у реальному житті. Учні дізналися, які бувають важелі впливу на владу саме у правовому полі. Як можна звернутися до місцевих органів влади? Що треба зробити? Написати петицію, зібрати підписи і написати скаргу, заяву або пропозицію – це звернення громадян про те, що у вас є проблема і ви вимагаєте її вирішити. Також під час уроку правознавства ліцеїсти дізналися про громадських діячів та правозахисників з України та світу, які переслідувалися або навіть були вбиті через свою просвітницьку діяльність та громадську позицію. Після отримання базової інформації діти поділилися на групи та презентували власні проекти. Віталіна Коваль, українка з Ужгороду. В березні на неї було скоєно напад під час 8 березня, її облили фарби та пошкоджили очі. Вона змушена була виїхати з міста Ужгород, тому що для неї перебування у цьому місці не було зовсім безпечним. Учні ліцею переконані, таким цікавим та серйозним урокам вони насамперед завдячують своїй вчительці Світлані Миколаївні Стельмах. Замість нудних лекцій – інтерактивна форма навчання та живе спілкування на гострі теми. Ось гасло викладача-новатора. Перш за все, на всіх уроках Світлана Миколаївна використовує різні методики щодо розвитку критичного мислення. І взагалі кожен урок проходить у досить незвичайній формі. Найбільше мені подобається методика перевернутого класу. Я досі пам'ятаю, як я була, у ролі вчителя, і мені дали певну тему, і я з нею готувалася, і з нею виступала, і як вчитель пояснювала своїм однокласникам новий матеріал. У ліцеї імені Мішукова Світлана Стельмах викладає історію України, всесвітню історію правознавства та громадянського освіту. Десятикласник Расо ділиться. Громадянська освіта – це його найулюбленіший предмет, тому що на кожному уроці відбувається щось цікаве. Робота з різними медіа, квести, ігри та найголовніше – діти повсякчас самі є творцями уроку. Наприклад, на уроках громадянської освіти дуже часто нам Світлана Миколаївна роздає картки з зеленого або червоного кольору. Якщо зеленого кольору, то ми захищаємо права якоїсь особи або, може, якоїсь організації. Якщо червоного кольору, то ми виступаємо у ролі обвинуваченої сторони. Творчий підхід херсонської вчительки до організації навчального процесу був не лише помічений, а й відзначений. Пані Світлана стала лауреаткою всесвітнього конкурсу Global Teachers Prize в Україні. Global Teachers Prize щороку обирає кращого вчителя, який отримує грошовий приз для реалізації освітнього проєкту. Україна вдруге долучається до цього конкурсу. Восени цього року 2000 освітян з України висунули свої кандидатури. Спочатку Світлана Стельмах потрапила у топ-50 найкращих викладачів, а потім у десятку переможців. Я хотіла витратити ці кошти на проєкт, який буде реалізований в наступному році все одно вже за державні кошти. І це буде школа при обласній лікарні. Я вже вела переговори з головним лікарем, і з представниками влади в Херсоні, і на рівні України. Всі обласні центри, всі лікарні обласні отримають таку школу. Я хотіла придбати туди устаткування, комп'ютери, ноутбуки. Те, що зробило би, допомогло дітям, які хворіють, теж бути в освітньому процесі і не втратити такі можливості. Сама вчителька зізнається, для того, щоб добре навчати інших, треба і самій бути хорошим учнем та самовдосконалюватися. Коли я вчуся і коли я потрапляю на нудні лекції, мені наскільки важко, наскільки я розумію, як це дітям скучно сидіти протягом години 20 або 45 хвилин в школах, що мені хочеться зробити цей освітній процес пізнавальним. Тому що в школу дитина має йти щасливою, і їй хочеться там щось знайти, щось з кимось поспілкуватися, щось корисне для себе взяти. А якщо приходиш і тільки просто слухаєш, як хтось передає тобі інформацію, мені здається, що це не зовсім правильно, тому що в світі зараз є багато різних джерел, є інтернет, є підручники, є люди, фахівці. Тому вчитель не є носієм інформації. Вчитель – це людина, яка організовує освітній процес, робить його корисним, компетентнісним, цікавим. Урок правознавства закінчився марафоном написання листів. В рамках всесвітньої правозахисної кампанії Amnesty International учні підписали петицію з вимогою розслідувати напади на громадських активістів. Найбільше підписів зібрала петиція до Генерального прокурора України з вимогою встановити та притягнути до відповідальності замовників нападу та вбивства Катерини Гандзюк. Юлія Данилевська, Ігор Галанкевич, телеканал Херсон Плюс.